Ну і на цій схемі видно, як трахея, це вигляд ззаду, тому що напівкільця не зімкнені, так? І ми бачимо, відповідно, як головний бронх справа поділяється на три сегменти часткових бронхів. Далі часткові бронхи поділяються на сегментні бронхи. Сегментних бронхів, відповідно, як справа, так і зліва буде 10. Тому що 10 сегментів справа та зліва. Ну і подальше розгалуження до бронхіол. Бронхіола, часточково бронхіола поділяється на термінальні бронхіоли. І далі бачимо, як термінальна бронхіола є розгалуження на респіраторні бронхіоли, які доходить до альвеол. Ну і самі альвеоли, вони густо покриті капілярною сіткою, артеріолами і венолами. Ось, ну і зрозуміло, що вторинна легенева часточка це більше поняття, ось більш мікроскопічна, це первинна легенева часточка. В свою чергу, знову ж таки, схематичне зображення в такому вигляді. Щодо мікроскопічної будови, структурно-функціональна одиниця легені ацинус, вона включає респіраторні бронхіоли всіх порядків, альвеолярні ходи, альвеоли та альвеолярні мішки, оточені сіткою капілярів. Через стінку капілярів малого кола та альвеоли відбувається газообмін. Відповідно до числа термінальних бронхіол, кожна частка легені має 12-18 ацинусів. В свою чергу, поряд з ацинусом в анатомічній номенклатурі виділяється первинна частка легені, яка складається з респіраторної бронхіоли, разом з відгалудженими від неї альвеолярними ходами, мішечками та альвеолами, тобто первинна легенева часточка. В свою чергу в респіраторній зоні, там, де є респіраторні бронхіоли, можна побачити, як вже йде розгалуження в альвеолярні мішки, ось і відповідно альвеоли. Ну і таким чином відбувається повноцінне дихання. Стінки респіраторних бронхіол, альвеолярних ходів та мішечки утворюють бокові випини, це легеневі альвеоли. Альвеоли, легені, кінцеві елементи повітряносних шляхів, вони знаходяться в безпосередньому контакті з кровоносними капілярами і через альвеолярно-капілярний бар'єр відбувається газообмін між повітрям та кров'ю. Капілярами альвеол кров проходить за 0,8 секунди, але гемоглобін встигає насититись киснем та відбувається газообмін. Ось, відповідно до узагальнення таки дихальної системи або респіраторної системи, як її ще називають, це не тільки легені і органи відповідно дихальної системи класичного слова порожнина, лодка, гортань, трахея, бронхі, легені. Ось це, крім того, звичайно, і дихальний центр, і периферійні нерви, які забезпечують інервацію, ну і м'язи, які рухаються, дихальні м'язи, які забезпечують сам процес дихання, а також судини та нерви. Аерогематичний бар'єр, ну, власне кажучи, стінка легеневої альвеоли і стінка кровоносного капіляра творять саме цей бар'єр, і кисень є необхідним для біологічного окислення іонів водню в циклі трикарбонових кислот. Метою даного процесу є утворення енергії. Перший етап – це вентиляція легень, мета якої – підтримання нормального складу альвеолярного газу. Другий етап – газообмін відповідно газів в легенях, за рахунок чого в капілярну кров потрапляє кисень, а з неї альвеоли виводять діоксид вуглецю. Ось, ну і схематичне зображення, знову ж таки, альвеолокапілярного або так званого аерогематичного бар'єру. Легеневі альвеоли утворюються у внутрішньоутробному періоді, тому недоношені діти мають достатньо для їх виживання дихальну функцію. Важливий момент кровопостачання легені за допомогою бронхових гілок від грудної частини низхідної аорти. Ось і відтік венозної крові відбувається одноіменними венами в вена азігас і гемі азігас.
парної напівне парно вени. Щодо інервації легені, нервові волокна формують так зване легеневе сплетення, плексус пульмоналіс, відбувається аферентна інервація, неус френікус із плексус цервікаліс, рамі бронхіаліс, парасимпатична інервація забезпечується бронховими гілками грудного відділу блукаючого нерва. І симпатична інервація – це грудні вузли симпатичного стовбура. Знову ж таки, всередині самої альвеоли є особлива така речовина, як сурфактант. Дуже важливий момент, що покриває альвеоли і запобігає їх спаданню. Саме хімічний склад сурфактанта представлений комбінацією фосфоліпідів і білків. Дефіцит сурфактанту у новонароджених пов'язаний з незрілістю дрібних альвеолярних шляхів. Ну, якщо цієї речовини мало, або зменшує, відповідно зменшується поверхневий натяг в альвеолах, і як результат виникає ателектаз і респіраторний дистрес-синдром. Вважається, що плід 20 тижнів розвитку вже є життєздатним і може вирости поза організмом матері, знову ж таки, завдяки тому, що є формування сурфактанту. В разі тяжкої дихальної недостатності використовується механічна або штучна вентиляція легень за допомогою апарату штучної вентиляції легень. Ну і відповідно, якщо дитині, то перед проведенням штучної вентиляції легень часто дають препарат через введення сурфактанту безпосередньо. Плевра – це тонка серозна пластинка, яка покриває легені і стінки відповідно грудної порожнини зсередини з допомогою плеври, забудовує сама плевра подібна до черевини, і ну, три серозних листка в тілі людини – це плевра, осердя, перикард і черевина перитоніум, які мають відповідно пристінкові та внутрішні листки. Ну і плевра складається з двох шарів серозної оболонки і підсерозного прошарку. Дуже важливий момент, що між цими пристінковим або паріеталіс і нутрущим або вісцераліс листками. Тут вона звучить навіть як пристінкова плевра і нутрущова. Між ними є умовна порожнина плевральна, в якій розташована плевральна рідина. Вона в тій кількості тільки для того, щоб зволожити і забезпечити без перешкодне ковзання цих двох листків або цих двох плевр. В свою чергу нутрощева плевра вкриває легені з усіх боків. У місці переходу з воріт у легеню в середостінну плевру вона утворює легеневу зв'язку лігаментом пульмоналі. І пристінкова плевра парієталіс, вона вже вистеляє середини стінки грудної порожнини, вона утворює для кожної легені замкнутий серозний мішок, так званий, і цей серозний мішок він має певні такі межі, досить такі ширші, чим проєкція самої легені. Ну, ось тут, наприклад, пунктирною лінією – це межі плевральної порожнини. Ну і ми бачимо, як проєктується, в тому числі і з закотками, як проєктується сама легеня на ділянку грудної клітки. Тут у вигляді пневмотораксу видно, як може бути пошкодження, і це призведе до унеможливлення розправляння легені з того боку, де буде наповнена плевральна порожнина повітрям. Середостіння – комплекс органів, розташований між правою і лівою середостінними частинами пристінкової плеври. Є 5 стінок середостіння. Це передня, дві бічних, права та ліва, задня стінка середостіння і нижня стінка середостіння. Ось, є певна класифікація середостіння. Середостіння, відповідно, поділяється за міжнародною анатомічною номенклатурою на верхнє середостіння і нижнє середостіння, межа між ними – це горизонтальна площина, яка проведена через з'єднання ручки груднини з тілом груднини, це спереду, і міжхребцевий диск між четвертим і п'ятим грудними хребцями. Умовно, ця лінія
Це руднинна площина, як її ще називають. Вона розділяє на верхню і нижню частину, або верхнє і нижнє середостіння. Ну, і тут більш схематично кольором показано, як утворена верхня і нижнє середостіння. Але, в свою чергу, нижнє середостіння, воно поділяється на переднє, середнє та заднє. Відповідно, середнє середостіння – це ділянка осердя, в якому розташовано серце. І таким чином на сагітальному перерізі, на горизонтальному перерізі можна побачити, що між середнім середостінням, тобто між осердям і передньою стінкою відповідно грудної клітки, знаходиться ділянка переднього середостіння. Ну а за ним там, де знаходиться стравохід, судини, нерви, це вже заднє середостіння. Ось, ну або ж 1, 2, 3, 4 – це верхнє, двійка – це переднє, трійка – це середнє середостіння і заднє середостіння. Є багато схем, які демонструють саме такий поділ. Варто дійсно пам'ятати, що там, крім того, розташовані комплекс органів, і ці органи, вони можуть бути, наприклад, причиною також і різних патологічних поширень різних процесів. В хірургії середостіння поділяють на переднє і заднє. Межа між цими відділами – це умовна фронтальна площина, яка проходить через трахею та корені легень. От. І таким чином переднє і заднє середостіння – це вже хірургічний практиці. В верхньому середостінні, за анатомічною термінологією, розташовується загороднинна залоза, права і ліва плечі, головні вени, верхня частина верхньої порожнистої вени, дуга аорти і судини, що відходять від дуги аорти. Це плечо-головний стовбур, ліва спільна сонна і ліва підключична артерія, а також трахея, верхня частина стравоходу, відповідні відділи грудної лімфатичної протоки, правого і лівого симпатичних стовбурів і блукаючих і діафрагмових нервів. Ось, наприклад, також частина верхнього середостіння, там, де буде розташована загороднинна залоза. Нижнє середостіння, як ми вже сказали, поділяється на переднє, середнє та заднє. В передньому середостінні, що лежить між тілом груднини спереду і передньою стінкою перикарда, містяться внутрішні грудні судини, це артерії, вени, і пригруднині передні середостінні і перекардіальні лімфатичні вузли. Тобто ось ця ділянка, де це розташоване. В середньому середостінні перикард розташований в ньому серці і внутрішньокардіальними відділами крупних кровоносних судин. Також головні бронхи, легеневі артерії, вени, діафрагмальні нерви і нижні трахеобронхіальні, латеральні перикардіальні лімфатичні вузли. В свою чергу, ось так, в задньому середостінні це вже саме заднє середостіння обмежене стінкою перикарда спереду і хребтовим стовбуром ззаду, і до органів заднього середостіння відноситься грудна частина низхідної аорти, непарна і напівнепарна вени, веназігос, гіміазігос, відповідні відділи лівого і правого симпатичних стовбурів, внутрішньових нервів, блукаючих нервів, стравоходу, грудної лімфатичної протоки і задні середостінні передхребтові лімфатичні вузли. Тобто досить така велика кількість утворів, яка там розташована. Профілактичні огляди, які проводяться для огляду грудної клітки органів, які розташовані між легенями, самі легені оглядають, відповідно, рання діагностика дуже важлива різних патологічних процесів, ми ще про це також будемо згадувати. Ну, обов'язково орієнтир на те, які межі. Щодо межі, мається на увазі проекції легень і межі плевральних закутків плеври, сорозного і оболонки.
Дуже важливий момент – це ембріональний розвиток легень, який починається утворенням легеневих бруньок на кінці гортанно-трахейної трубки. У ембріона довжиною 5 мм, права брунька більше за ліво, і таким чином зачатки легень вже асиметричні. Спочатку, звичайно, формується поступово і ділянці голови, утвори у вигляді носової порожнини, яка продовжується і сполучається поступово з носоглоткою, ротоглоткою, далі переходить в гортанноглотку і гортань. Далі трахея поступово продовжується і у вигляді розгалуження на часткові бронхи, сегментні бронхи, сегменті, далі на часточкові і утвори саме до бронхіол. Тобто на певних схемах, на четвертий тиждень розвитку ембріонального, восьмий тиждень, на восьмому тижні, це вже в кінці другого тижня, ми бачимо, фактично є сформовані частки і в них утвори, які забезпечують проведення відповідно рідини. Ну, знову ж таки, в ембріональному періоді важливий момент – це унеможливлення діяльності малого колокрового бігу внаслідок того, що відсутнє дихання, але є постійний контакт із оточуючими, відповідно, навколоплідними водами і, як варіант, попадання меконію аж до ділянок легень. Є таке поняття як стридер, це гучне дихання, обумовлене істотним скороченням отвору гортані або трубки трахеї. Ну і стридер – це грубий різного тону звук, викликаний турбулентним повітряним потоком при проходженні через звужену ділянку дихальних шляхів. Ось, ну, звичайно, є елементи, як це також лікувати. Важливий момент – це, перш за все, гігієна дихання, в тому числі забезпечити свіжість дихання, уникати тютюнопаління, тому що тютюнопаління, воно не тільки впливає безпосередньо на легені, але і на серцево-судинну систему, травму та інші системи, які контактують з, відповідно, ну, взагалі в всьому організмі. Так, бронхіальна астма – один із варіантів, коли дійсно можливий розвиток отруднення дихання. От він пов'язаний, звичайно, з тим, що є певні утруднення в ділянці бронхів різного калібру. Ось і бронхіол, які звужуються, їхній просвіт може внаслідок набряку і звужуватись, і тим таким чином зменшується внаслідок запалення кількість повітря через запалення слизової оболонки, зменшується кількість повітря, яка доставляється до альвеол, відповідно, задишка, ну і саме головне – це регуляція, регульованість цього бронхоспазму, використання лікарських засобів, які це будуть зменшувати, ну і відповідно взагалі ліквідовувати. В тому числі дуже важливий це ефект самої цигарки, вона впливає в тому числі і на слизові оболонки, і ротової порожнини, і дихальної системи, і взаємодія з головним мозком. Ну, взагалі, всі чудово розуміють, що є певні наслідки тютюнопаління. Як ще сказав Цицерон, людина часто сама собі лютий ворог. От, і ми розуміємо, що ураження дихальної системи, завдяки в тому числі і тютюнопаління, це хронічні захворювання дихальних органів, це бронхіт, астма, загибель епітелії, посилення виділення слизу, запалення слизових, голосових зв'язок. Ну і як результат, це туберкульоз легень, рак гортані, ось і таке інше. 1 мільярд
жителі планети страждають захворюваннями органів дихання. В легенях курців виявляється, наприклад, підвищений міст запалених клітин, напади астми відбуваються частіше, не бувають більш важкої форми, і в бронках активізується виділення мокроти і розвивається відповідно кашель. Щодо бронхіту, бронхіт – це запалення слизової оболонки бронхів. Далі гострий бронхіт, хронічний бронхіт, звичайно, варто знову ж таки запобігати цим захворюванням. Рак легень є однією з найпоширеніших злоякісних пухлин. Фактори, що впливають на захворювання раку легені, це посилене забруднення атмосферного повітря, ну і перш за все, також тютюнопаління. Ось всі пухлинні процеси, вони досить таки складно лікуються, і так як ми пам'ятаємо, досить поширену і досить густу сітку, в тому числі лімфу відтоку в легенях, це важливий момент для того, щоб розуміти, що відбувається в тому числі і моменти, коли метастазують пухлини легені дуже швидко в органи середостіння, ось, і з грудної клітки, в тому числі через діафрагму, навіть в червону порожнину і навпаки. От. Ну, і знову ж таки, дуже рідко це одностороннє ураження легені, воно може бути двостороннє. Ось, і саме головне розуміти, що найкращий варіант – це здорові легені. Для того, щоб вони були здоровими, треба дійсно дихати на повні груди. От, і розуміти, що здоровий спосіб життя, він забезпечує здорове майбутнє, в тому числі. Також окремо варто розглянути це вади розвитку органів дихання. Вони, звичайно, будуть класифікуватися перш за все за вадами, які розташовані в різних відділах. Ми розуміємо, що під впливом ендогенних, екзогенних, тератогенних чинників, тобто чужорідних, шкідливих для організму, процеси внутрішньоутробного розвитку можливі і нерідко зустрічається відхилення у формуванні і розвитку всіх органів в системі частин людського організму. Зустрічаються вони і в дихальній системі, і екзогенні та ретогенні фактори – це фізичні, радіоактивне випромінення, термічна, механічна травма, електромагнітний вплив під час вагітності, хімічні, це будь-які отрути, біологічні віруси, інші інфекції, бактеріальні токсини, ендогенні фактори, це вже спадковість, хромосомні аномалії, ендокринні захворювання, біологічна неповноцінність статевих клітин, до числа якої належить вагітність в кінці дітородного періоду матері та батька в літньому віці також. Вид аномалії бронхолегеневої системи визначається не тільки характером тератогенного чинника, скільки термінами вагітності, на які припадає дія цієї причини. А якщо тератогенний чинник діє в перших 3-4 тижні вагітності, перші 2 місяці, тобто перший місяць вагітності, коли закладається трахея, головні бронхи, можливий вади розвитку цих відділів дихальної системи. От, при дії тератогенного чинника вже 6-10 тиждень вагітності виникають аномалії формування сегментних бронхів, субсегментних бронхів, типу простого та кістозної гіпоплазії, таке інше. Класифікація вад розвитку дихальної системи – це аномалії, зумовлені комбінованими порушеннями розвитку кількох структур, наприклад, агенезії легені або частки, аплазії легені та частки, або частки гіпоплазії легені, або частки проста кістозна і додаткові частки легені. В свою чергу, аномалії, зумовлені переважним порушенням розвитку бронхоепітеліального розгалуження, це трахеобронхомегалія і трахеобронхомаляція, стенози трахеї бронхів, лобарна або часткова емфізема легень, дивертикули трахеї бронхів, бронхостравохідні свищі, бронхогенні кисти, вроджені бронхоектази, гамартохондроми. Аномалії розвитку судин малого кола, відповідно аплазії судин, гіпоплазії, аневризми і артеріовенозні нориці,
аномалії впадання легеневих вен. Щодо аномалії судин великого кола, це легенева секвестрація, позалегенева, внутрішня легенева, аномалії бронхіальних судин, аплазія, гіпоплазія, частка непарної вени, аномалії інших тканин і органів, відповідно, будуть дермоїдні кісти, тератоми, муковісцидоз. З перерахованих форм ват розвитку найбільш часто зустрічається, звичайно, аномалії, які обумовлені порушенням розвитку бронхоепітеліального розгалуження. Це полікістоз, бронхоектази, бронхолегеневі кісти. Ось в практичному плані важливо те, що аномалія легко формується в період внутрішнього утробного розвитку, а клінічно проявляється і розпізнається в широкому віковому діапазоні. Ну, якщо розглядати, наприклад, аномалії розвитку саме нижніх дихальних шляхів, то аномалії розвитку гортані – це вроджена атрезія гортані, наприклад. Стеноз гортані – це її звуження просвіту, яке призводить до затруднення проходження повітря в процесу дихання. Гіпоплазія гортані, діафрагма гортані, відповідно сполучна тканинна перегородка гортані, причиною утворення якої в результаті тривалого насіння, наприклад, інтубаційної або трахеостомічної трубки, різні варіанти. Киста гортані вроджена, або ще киста гортані повітряна, пухлина гортані повітряна, вона заповнена повітрям мішковидної такої форми гортані, найчастіше на рівні шлуночків, що розвивається з шлуночків гортані або їх відповідно відростків. Щодо аномалії розвитку трахеї та бронхів, стеноз трахеї і або бронхів, тобто може бути поєднання. Вроджена – це, відповідно, киста бронхогенна або киста бронхіальна, вроджена киста в середостінні та легенях, бронхогенна киста. Дивертикул бронха – випинання стінки бронха з рудиментарним додатковим бронхом. Дивертикул трахеї також може бути окремий, такий, окрема така вада – це синдром Муні-Куна, при якій характерні різке розширення бронхів і трахеї, має місце недорозвинення еластичної тканини, м'язових волокон, ну і захворювання спадково зумовлене. От, вперше описано оторинолярингологом Муні-Куном і названо його честь. Так, ну ось таке загальне зображення синдрому Муні-Куна. Трахеобронхомегалія – надмірне розширення трахеї головних бронхів. Трахеобронхомаляція – вроджена дифузна або вогнищева слабкість стінки трахеї або головних бронхів, пов'язана з патологічною м'якістю хрящового каркаса. Крім того, синдром Кембела-Вільямса – вроджена вада хрящової тканини. Ну, ось такі діти в більшості випадків народжуються недоношеними. Ось тут видно, які структури, відповідно, будуть уражені. Щодо аномалії розвитку легень, ну, аномалія агенезія легені – це відсутність головного бронха, може бути одно- і двобічною. Двостороння агенезія зазвичай спостерігається при аненцефалії, тобто поєднання відсутності головного мозку і зліва зустрічаються в два рази частіше, ніж справа. Гіпоплазія легень – це рівномірне зменшення маси обсягу легень в результаті редукції бронхів і недостатнього розвитку респіраторного відділу. Щодо кист легень. Киста легень може бути вроджена і набута, солітарна і множинна. От набуті кісті – це вже повітряні тонкостійні порожнини, розташовані безпосередньо під вісцеральною плеврою або внутрішньою плеврою в міжчастковій борозні. Кістозна гіпоплазія легень або полікістоз – це вже вроджена вада, що супроводжується, крім редукції респіраторного відділу, формуванням кістоподібних порожнин і бронхоектазій. Легенева секвестрація – ділянка легені, що розміщена всередині, поза легеневою часткою і не приймає участі в газообміні. От, кровопостачання даної ділянки забезпечується аномальною судинною
з грудної чи черевної аорти і або ж міжреберної артерії. Звичайно, вроджена відсутність легень і недорозвинення верхніх дихальних шляхів – це апнемія, досить таке складне, і взагалі відсутність легень, зрозуміло, це несумісно з життям. Вроджена емфізема легень – збільшення обсягів частки рідше сегмента внаслідок підвищення тиску в респіраторному відділі легені. Вроджена часткова емфізема, вона вже характеризується гіпоплазією або відсутністю хрящів бронхів. Внаслідок цього вражена легеня здувається і починає тиснути відповідно на нормальну легеневу тканину. Ну і дзеркальна легеня це як синонім використовується, так? Синдром Карта-Генера – це транспозиція внутрішніх органів у поєднанні з бронхоектазом і хронічним синуситом, дефекти війок і джгутиків, проявляється в синдромі нерухомих війок, можливий розвиток рецидивуючого хронічного бронхіту і синуситу. Ось, синдром Картагенера – це вроджена комбінована патологія, яка включає характерну тріаду – це обернене розміщення внутрішніх органів, декстракардія і так і тому подібне, бронхоектази, хронічний бронхіт і риносинусити. Ну і загальна картина синдрому Картагенера. Первинна легенева гіпертензія – це випадки захворювання, при яких підвищення тиску в легеневій артерії, ізольована гіпертрофія міокарда правого шлуночка не пов'язана з якоюсь вродженою та набутою патологією серця чи легень. Ну і спадкові багатоорганні захворювання з переважним ураженням легень – це муковісцидоз, спадково обумовлена ендокринна патія моногенної природи за аутосомно-рецесивним типом успадковування, муковісцидоз з такими формами, як легенево змішано, меконіальна непрохідність, на коні перший кал новонароджена, зрозуміло, це в ембріональному періоді попадання, набрікова анемічна форма, ну і протікання важке, середньої важкості і легке. Діагностика самого муковісцидозу ґрунтується на типових клінічних симптомах, генетичному анамнезі, виявлені високої концентрації хлоридів в потовій рідині і відсутності панкреатичних ферментів в дуоденальному місці. Ідіопатичний фіброзуючий альвеоліт або хвороба Хаммена-Річа, генетично детермінована імунна реакція на кожний новий антиген з посиленням колагенного утворення в альвеолах. Ось, ну і, звичайно, всі ці моменти, вони, знову ж таки, повторюю, досить які поєднані, якщо в дорослому віці це пригнічуючи і дуже шкідливий вплив тютюнопаління. Щодо напряку Квінке, це вже ангіоневротичний напряк, гостра алергічна реакція організму, що характеризується масивним набряком слизових оболонок шкіри і підшкірно-жирової клітки, вони, причиною якої реакція організму на різноманітні фактори, що мають біологічне та хімічне походження. Захворювання пов'язано із ім'ям Генріха Квінке, який вперше описав в 1882 році, це німецький лікар. Ось, і він, крім того, зробив, як ви бачите, першим виконав черешкірну люмбальну функцію і потім діагностував спинномозкову рідину. В 1979 році вперше описав гастроезофагальний рефлекс, пептичну виродку травоходу, рефлекс езофагіт як самостійні захворювання. І в 1882 році також запропонував пептичну теорію розвитку виразкової хвороби. Підкреслюю, в цьому ж 1882 році вивчив гострий ангіоневротичний набряк шкіри, згодом запропоновано така назва як набряк Квінке. От. Ну і ще раз варто просто деякі моменти акцентувати увагу на рентгенівських знімках. Як ми бачимо, дуже часто
на 1-2, а то й декілька сантиметрів вище, може бути в залежності від будови грудної клітки, розташування куполу плеври, в тому числі це дуже важливо при різних ураженнях механічних, вогнепальних в цій ділянці. Це може бути пошкоджена, в тому числі купол плеври, і може розвиватись пневмоторакс. Важливий момент, звичайно, розрізняти елементи, ті, які повинні бути розташовані органи в середостійні. Ось, ну і яскраві картинки, які демонструють перш за все розвиток, наприклад, атипових процесів, це тут вже рак легені, ви бачите зовсім іншу картину. Також таким дуже важливим моментом, в тому числі в Україні, є туберкульоз, або ще сухоти називається, розповсюдження і в багатьох випадках летальне інфекційне захворювання спричинено різноманітними штамами мікобактерій. Частіше за все це мікобактерія туберкульозу. Найчастіше вражає легені, але також може впливати на інші частини тіла. Може бути, наприклад, туберкульоз не тільки легені, а туберкульоз кістки та інших органів та систем. Передається через повітря, коли люди з активним туберкульозом кашляють, хають, іншим чином виділяють слину. Дуже такий важливий момент, що більшість інфекцій є асимптоматичними і латентними. Приблизно кожна десята латентна інфекція прогресує до активної форми. І якщо туберкульоз не лікувати, відповідно йде ураження половини і летальні наслідки для половини уражених людей. Ну, ось такі от туберкульозні ураження можна побачити саме на рентгенівських знімках і щорічне профілактичне дослідження за допомогою флюорограми це також дозволяє визначити. Ну, а тут вже йдуть елементи кавернозного туберкульозу легень. От, ну і ще раз повторю, що перш за все це гігієна дихання в дихальній системі, це прогулянки на свіжому повітрі, це звичайно провітрювання кімнат і тих місць, де ви знаходитесь. Ну і дякую вам всім за увагу. В описанні знову ж таки цього відео додам аудіо. Курс по дихальній системі, який є також на каналі, можна його використовувати в майбутньому. Всім здоров'я, миру, добра, до зустрічі!